Добрий день усім! У цьому відео я хочу розповісти вам про титрування слабких основ. І сьогодні ми розглянемо титрування розчину аміаку. Як завжди, розберемо питання щодо способу та методу титрування, підбору індикатора і розрахунку масової частки. Хотіла почати з того, що в титрометричному аналізі існує 3 способи титрування – прямий, зворотній і замісниковий. Інколи в підручниках зворотній та замісниковий способи включають в поняття непрямий спосіб титрування. Пряме титрування – це таке титрування, коли досліджувану сполуку титрують безпосередньо розчином титранту. Його застосовують у тих випадках, коли реакція відповідає всім вимогам, що висувають до реакції в титрометричному аналізі. А це означає, що вона протікає кількісно, тобто константа рівноваги більша, ніж 10 в 8 ступені, швидко, чітко за стохіометричним рівнянням, побічні реакції мають бути виключені, і реакція дозволяє точно і зручно визначити кінцеву точку титрування поблизу точки еквівалентності. Прикладом такого титрування можна назвати титрування натрій-гідроксиду хлоридною кислотою або титрування оцтової кислоти розчином лугу і так далі. Насправді, прикладів прямого титрування дуже багато. Замісникове титрування – це титрування, при якому визначувана речовина з обраним титрантом не взаємодіє, або реакція протікає не стехіометрично. У таких випадках до аналізованої сполуки додають допоміжний реагент, з яким вона утворює еквівалентну кількість нової речовини замісника. Цей замісник і буде титрувати стандартним розчином титранту прямим титруванням. Прикладом такого титрування можу назвати встановлення кількості борної кислоти в зразку. Зворотнє титрування або титрування за надлишком – це титрування, коли до аналізованого розчину додають точну, але надлишкову кількість одного титранту. І ту частину цього титранту, яка не прореагувала, тобто залишок, титрують другим титрантом. У вас може виникнути питання, а у яких випадках будуть використовувати зворотнє титрування? І тут є 3 причини. Або коли швидкість прямої реакції низька, або коли неможливо підібрати індикатор, або коли речовина ледка. Для чого я це розтлумачую? Як ви вже могли здогадатися, титрування розчину амоній-гідроксиду буде відрізнятися від титрування оцтової кислоти. І у цьому разі спосіб титрування буде зворотнім через ледкість розчину аміаку. Тепер давайте перейдемо до практики і подивимося, як що робити. Отриману задачу кількісно переношу в мірну колбу місткістю 50 мл. Доводжу дистильованою водою до позначки і ретельно перемішую.
Після цього в колбу для титрування на 100 мл вміщую 20 мл децимолярного розчину хлоридної кислоти за допомогою піпетки Мора на 20 мл. Тепер з приготовленого раніше розведення задачі відбираю піпеткою 10 мл і переношу цей об'єм в колбу для титрування до 20 мл хлоридної кислоти. Внаслідок цього в колбі відбулася хімічна реакція. Розчин аміаку повністю прореагував з хлоридною кислотою і перетворився на сіль – амоній хлорид. Ця сіль утворена залишком сильної кислоти і слабкої основи. Вона буде піддаватися гідролізу за катіоном, у результаті чого в розчині будуть накопичуватися катіони гідрогену, і pH буде менше 7. Звісно, що середовище і так буде кислим, тому що в розчині присутній надлишок хлоридної кислоти. До чого я це веду? А до того, що мені треба обрати індикатор, у якого інтервал переходу і показник титрування будуть поблизу точки еквівалентності. І такими індикаторами є метиловий помаранчевий і метиловий червоний. Фенофталеїн не підходить, тому що він змінює забарвлення в лужному середовищі. Тому до колби для титрування додаю 1-2 краплі розчину метилового помаранчевого. Розчин для титрування готовий. Тепер треба підготувати бюретку і можна приступати до самого кількісного визначення. Бюретку, як завжди, промиваю дистильованою водою, розчином титранту, потім заливаю розчин натрій гідроксиду в бюретку, видаляю повітря з носика, встановлюю нижній меніск і ложу на штатив білий листочок. І після цього починаю титрувати. Титрую до появи помаранчевого кольору з невеликою розжевинкою. Такий відтінок у нас називають персиковим. Після цього записую об'єм натрій гідроксиду, що пішов на титрування, титрую ще мінімум 2 рази, якщо бути точнішою, то до 3 відтворюваних результатів. Записую всі цифри в лабораторний журнал і розраховую масову частку. Метод титрування – піпетування, оскільки ми робили розведені задачі. Усі розрахунки наведені на екрані.
Сподіваюся, що це відео було вам до вподоби. Дякую за увагу і до наступного разу!